Це зараз Сергій Сенчишин їздить на автівці із українськими номерами. Але, каже, починати довелося із євробляхи. Фіат Добло для роботи мені був дуже потрібен. Я купував за 2000 доларів і експлуатував його протягом 2 років. І так довелося, бо така була ситуація. Була можливість купити тільки євробляху, а для того, щоб годувати сім'ю. Була потреба. Відтак, каже чоловік, українець, який нашкріп на євробляху 1500-2000 доларів, не може платити 3 за її розмитнення. Тож євробляхари вимагають від влади, аби воно було не більшим, ніж 30% від вартості авто. Втім, досі їх лише лякають штрафами. Вбиває чоловіка, і ми прибиваємо на місце, стоїть машина, євробляхи є, машина є, а чоловіка внутрі ні. Хто збив, хто за рулем, хто відповідальний, ніхто не знає. Это нарушает закон Украины. Поэтому, если в автомобиле не существует переходной регистрации, то есть как транзитная, например, закрепленная за таким-то человеком, и он просрочил все сроки регистрации, такие машины будут выявляться, и они будут отправляться на штрафплощадку. Відтак поліція отримала доступ до електронної бази митників, аби виявляти євробляхи, зупиняти їх та штрафувати. Поки систему тестують на Харківщині, невдовзі збираються запустити її по всій Україні. Перший штраф – 8,5 тисяч гривень, другий – 17 тисяч. Євробляхари Дніпра такою перспективою обурені. Максим Гулега їздить на євробляхі. Каже, купив її за 1500 доларів і платити за її розмитнення вдвічі більше не збирається. Мені не тільки складно заплатити. Це несправедливо платити таку суму, якщо вона коштує дешевше. На Дніпропетровщині приблизно 2000 власників євроблях, каже керівник громадської організації «Автоєвросила». Говорить, за доступне розмитнення борються з 2015 року. Нині теж налаштовані рішуче. Ми слідимо за ситуацією, в курсі, проводили збори, ми в курсі подій в Харкові, що там вже штрафують людей. Ми готуємося оспаривать все эти постановления в судах, потому что мы считаем, что они во многих степени полиция превышает свои служебные полномочия, потому что в первую очередь это не полномочия полиции разбираться в таможенных режимах ввозов тех или иных автомобилей. Почнуть штрафувати на Дніпропетровщині, місцеві євробляхари ще й мітингуватимуть, говорить Олександр Максименко. Проте нині у Верховній Раді їм дали ще одну відстрочку. Автівки, які в'їхали в Україну до кінця 2020 року, можна буде розмитнити за ставкою, яка не перевищуватиме 1000 євро. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».